З вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Дві квартири розтрощені, постраждалий мешканець в реанімації. У Кам'янському стався вибух у п'ятиповерхівці. Нещеплений – не працюєш. Із січня 2022 року невакцинованих лікарів відсторонятимуть від роботи. Ароматні пряні з присмаком свята. Розкриваємо секрет, як власноруч виготовити різдвяні пряники. 22 команди з різних куточків України. У Кам'янському фінішував волейбольний турнір «Кубок героїв-ліквідаторів аварії на ЧАЕС». Про це та інше більш детально. Дві квартири розтрощило. Один із мешканців отримав опіки 50% тіла. Це наслідки вибуху та пожежі у п'ятиповерхівці Кам'янського на вулиці Ніжинській. Повідомлення про надзвичайну ситуацію на четвертому поверсі надійшло до служби порятунку о 16:45 20 грудня. Вогнеборці кажуть, вибух зруйнував перестінки, вікна та двері двох сусідніх квартир. Крім того, тріснуло та деформувалося міжповерхове перекриття у квартирі на п'ятому поверсі. У якому стані постраждали та що кажуть його сусіди далі у сюжеті. Рванула я, це не то слово. Отак, от огонь вверх. Я подумала, що ці дурачки вже Новий рік зустрічають фейерверками. А потім його крик. А тріщина там на четвертому етажі вчора взрив був. Ну і вікна повилітали, думали, ну, почне все горіти, ну, повезло, що потушили. Наразі мешканці цього будинку під'їзду відселені гуртожитками, постраждав, надається допомога. О 17:25 ця пожежа була ліквідована на площі 50 квадратних метрів. До пожежі, до ліквідації залучалися 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Люди вискакували із квартир хто в чому. Взрив, і відсюди пішов дим. Двері була закрита. Це добре, що була закрита двері. Ну, тобто ми швидко відреагували і вибіжали. Я в шортах була, взагалі, дитинок теж босиком на скалах. У квартирі, де вибухнуло, жив 27-річний парубок. Вроді би у нього отоплення вдома не було, він отоплювався балоном. І відбувся взрив. То есть это не печка? Нет, не печка. Печка у него все в целости и сохранности стоит. Я сегодня заходил, смотрел, то есть там как бы, ну, печка даже не пострадала. Взрыв именно был в дальней комнате, которая вынесла и стенку с соседями. Он судимый, сидевший, по стопам папы пошел. Как бы и он часто закладывал. И вчера так же само он был пьяный. Парубок отримав опіки 50% тіла. Його ушпиталили до реанімації лікарні швидкої допомоги Кам'янського. Зроблені первична хірургічна обробка опіків, накладені пов'язочки асептичні. Ну, все робиться на даний момент, то що необхідно робити на даний проміжок часу з такими опіками. Великі опікові поверхні і глибокі дуже, тому ще хворий знаходиться в шоці і зараз ще є загроза життю його. Сусіди кажуть, помешкання чоловіка було відключено від газу та теплопостачання. Чому ж рвануло, розбирається поліція. Зараз поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 270, це порушення пожежної безпеки. В рамках кримінального провадження призначений ряд експертиз для встановлення остаточної причини вибуху. Поки що під'їзд будинку, де стався вибух, а це 20 квартир, повністю відключили від газопостачання. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Електрику в обхід лічильника пропонували зловмисники у Дніпрі. Для продажу вони використовували веб-сайти. Діяльність горе-підприємців не залишилась без уваги правоохоронців. Вони провели обшуки за адресами проживання 5 підозрюваних в офісах та складських приміщеннях. Там вилучили комп'ютерну техніку, банківські та сім-картки, а також майже 1000 різних приладів для втручання в роботу електромереж. Триває слідство. Електрошахраям загрожує до 6 років позбавлення волі. Фігуранти використовували 5 веб-сайтів, на яких продавали прилади та програмно-апаратні комплекси для втручання в роботу програмного забезпечення електролічильників. Клієнтам пропонували виготовлення та встановлення різних саморобних технічних засобів задля зменшення реального показників споживання електроенергії. Квартирних крадіїв спіймали у Дніпрі. На їхньому рахунку щонайменше 7 пограбувань. Ці випадки слідчі вже довели. Працювали зловмисники групою, кажуть у поліції. До квартир дніпрян потрапляли, підбираючи ключі або зламуючи замки. Трійку мисливців за чужим добром затримали після чергової справи. Обшукавши автівку, правоохоронці знайшли там відмички, гроші та золоті прикраси. Обережно, шахраї! Вони обіцяють навчити вас новій професії просто вдома і зробити з вас мільйонера за місяць. В інтернеті зараз чимало курсів, тренінгів та марафонів, які гарантують змінити життя на краще. Продавці онлайн-щастя – так звані інфоцигани. Експерти кажуть, під виглядом ефективних методик ці нерідко продають клієнтам просто набір гарних слів. Головний маркер таких горе-тренерів – максимальний результат з мінімумом зусиль. Якщо вам кажуть, що там через там марафон, так, або через 2 тижні ви отримаєте там купу грошей, у вас з'явиться там половинка кохання вашого життя чи ще щось, то ну це вже точно не про психологію, а більше про таку пігулку, яка навряд чи спрацює. Усе, що забирає відповідальність у людини і кладе на якісь вищі сили, на когось іншого, на тренера, на коуча, на там якусь бабусю, це вже не є психологія. На 26% зменшилась захворюваність на ковід за останні 2 тижні на Дніпропетровщині. Щоправда, за винятком Межівського, Нікопольського та Софіївського районів. Водночас швидкість розповсюдження коронавірусу в регіоні вдвічі перевищує допустимі показники. А смертність вища, ніж у середньому в Україні. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. А на додаток в області суттєво уповільнилися темпи вакцинації. Наразі 2 дозами препарату щепили 46% населення. Бустерну імунізацію отримали 70 людей. За попередню добу занедужали на корону ще 118 людей. Загалом у регіоні понад 4700 хворих. 1200 з них у лікарнях. Пацієнти, які зараз на апаратах ШВЛ, старші 65 років і всі не вакциновані. Не мають щеплення і майже 90% людей, які перебувають у стаціонарах. На сьогодні 21,5 ліжок з киснем заповнені пацієнтами, доступні всі види кисневої підтримки, 97,9% ліжок, які на сьогодні залишились, теж мають достатньо і централізованого кисню, і кисневих концентраторів. Немаєш уколу – не працюєш. Із січня 2022 року лікарів без щеплення відсторонятимуть від роботи. Про це йдеться в наказі на сайті МОЗ. Міністерство знову розширило перелік професій, для яких щеплення проти COVID-19 обов'язкове. Раніше у цьому списку були освітяни, чиновники, працівники місцевих адміністрацій та стратегічних підприємств, таких як «Укрпошта», «Укрзалізниця», «Нафтогаз». Тепер вакцинації не уникнути працівникам закладів охорони здоров'я, комунальних підприємств та організацій. Наказ вже зареєстрували у Мін'юсті. Він не стосується тих людей, які мають протипоказання до імунізації. За даними МОЗ, майже 88% медпрацівників в Україні зараз мають принаймні 1 дозу щеплення. Тобто від роботи можуть відсторонити кілька тисяч лікарів середнього та молодшого персоналу.
Відновлення здоров'я, соціалізація та покращення якості життя дітей з інвалідністю. Унікальна на Дніпропетровщині установа – Центр реабілітації, фізичної терапії та інклюзивного навчання імені святого праведного Іоанна святкує другу річницю. За цей час через центр перейшли понад 600 дітей із надскладними діагнозами – ДЦП, черепно-мозковими травмами, аутизмом, генетичними захворюваннями. Про успіхи Іоаннового центру – наша Лада Донець далі. У 17-річного Михайла – дитячий церебральний параліч. Роками їздили на реабілітацію, розказує мама Світлана, за тисячі кілометрів від домівки – на Львівщину. Проте, коли почули про відкриття альтернативного закладу на Дніпропетровщині, змінили місце відновлення. Он начал на четвереньках сам почти стоїти, тобто сидить лучше, ну… Большой результат. За два года я считаю, что это для, ну, именно для нашей болезни, то это очень хороший результат. У центрі діти отримують фізичну реабілітацію. Михайло, наприклад, щодня погодинно займається лікувальною фізкультурою з фізтерапевтом. Ці вправи, розказує лікар, підсилюють ослаблені м'язи юнака, покращують рівновагу та збільшують витривалість тіла. Ми працюємо з ним над общим фізичним укріпленням, також работаем над самостоятельным сиденьем, переворотами, над удержанием и контролем спины. Михайло займається ще з логопедом та психологом. У середньому одне заняття для дітей – 50 хвилин. Психологічні вправи розвивають пам'ять, увагу та мислення. Психолог допомагає розширити знання про навколишній світ, адже діти з вадами часто відчувають дефіцит спілкування. Логопеди ж проводять заняття в ігровому форматі. Це теж позитивно позначається на дитині та її мотивації комунікувати. З ким-то ми робимо логопедичний масаж, займаємося цього заняття, у кого більше нарушення тонусу. С кем-то, ну, занимаемся вызовом речи, да, то есть, кто не говорит, ну, естественно, вызываем речь. Семирічна Маша у Дніпровському центрі реабілітації теж не вперше. Зараз мала на терапії руки. Вона у формі гри. У такий спосіб у дітей формуються та удосконалюються навички самообслуговування. Мама Олександра ділиться, уже бачить позитивні зміни. У нас порог головного мозга, ДЦП. Это все мы узнали еще после рождения, а потом во время беременности все нормально говорили, то есть нигде УЗИ не показывали. Ну и начали мы свое лечение. Отримати на базі центру можна і духовну підтримку. Поряд – інклюзивний храм, у якому служить священик-сурдоперекладач. Однак реабілітують у центрі не лише місцевих. Лікарі відновлюють здоров'я дітей із Донецької, Луганської, Одеської, Запорізької, Харківської, Херсонської, Львівської, Київської областей. За два роки в нашому центрі пройшли реабілітацію 613 дітей віком від 0 до 18 років. Це дітки з захворюваннями нервової системи, такими як церебральний параліч, захворювання, які пов'язані з перинатальною патологією, генетичні захворювання нервової системи. Відкрили центр реабілітації, фізичної терапії та інклюзивного навчання імені святого праведного Іоанна два роки тому коштом бізнесу. Засновники кажуть, прагнуть, щоб установа не лише надавала якісні послуги, а й щоб вони були доступні кожній дитині. Ми зараз запустили медицинську частину, і вона достатньо хорошо работает. Следующий этап – это запуск социальной части, когда дети с инвалидностью могут общаться со здоровыми детьми и вместе познавать мир, становиться лучше. У планах центру – облаштувати інклюзивний спортмайданчик. Зараз на нього збирають кошти. Це майже 700 тисяч гривень. Незабаром у закладі з'явиться і сучасний комп'ютер, яким можна буде керувати за допомогою очей. На нього гроші вже знайшли – 330 тисяч. Девайс для діагностики, лікування та навчання при ДЦП, епілепсії, аутизмі, синдромі Дауна та інших захворюваннях. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Сімдесят відсотків зі 100 мер Дніпра Борис Філатов відзвітував про роботу своєї команди протягом 2021 року. Звіт проходив онлайн. Міський очільник розповів про зміни, що відбулися в медицині, освіті, транспортній сфері, про капітальне будівництво і реконструкцію дитсадків, шкіл, лікарень, а також про осучаснення парків та скверів Дніпра. Долучитися до трансляції і поспілкуватися з Борисом Філатовим міг кожен охочий. За декілька тижнів оприлюднений звіт з'явиться на офіційному сайті мерії. Підсумовуючи, очільник Дніпра зазначив, плани на 2022 рік не менш амбітні.
Загалом наступного року заплановано початок капітального будівництва 18 об'єктів. Благоустрій території кар'єра на Жилмасиві «Червоний камінь» та реконструкція вулиці Інженерної. Також триватиме будівництво мереж дощової каналізації по всьому місту, аби поступово вирішити проблему підтоплень, що виникає через їхню відсутність. Це одне з пріоритетних питань. У Томаківці оновлюють стадіон поблизу модернізованого опорного ліцею. На об'єкті вже розпланували основні спортивні локації, встановили LED-освітлення. Підрядники розповідають, на шкільному подвір'ї з'являться ігрові майданчики для різних видів спорту і міні-футбольне поле зі штучним газоном. А поряд встановлять вуличні тренажери. Облаштують зону і для тренувань юних легкоатлетів. Після завершення робіт територію навколо спортивної арени впорядкують та озеленять. Після проведеної реконструкції на спортивному майданчику з'являться майданчик для гри в баскетбол, волейбол, легкові бігові доріжки, а також спортивний майданчик для найменших наших школярів. Тут було парочку старих верб, вкопані скати здорові і все. Більш нічого, ворота, і була трава, більш нічого такого. І нам дуже не вистачало волейбольної площадки біля школи взагалі в Томаківці. Будуть приходити малі діти, вони будуть бачити волейбольна площадка, класно, вони будуть бачити, як вже дорослі займаються. Їм теж захочеться займатися волейболом. Це дуже круто, це дуже гарно. Розумне місто будуватимуть студенти. Міськрада Дніпра підписала меморандум про наукове співробітництво з Університетом митної справи та фінансів. Посадовці та студенти спільно працюватимуть над проєктом Smart City. Для цього на базі вишу створять центр розвитку і залучатимуть майбутніх фінансистів та митників до розробки IT-ініціатив. Зокрема, для створення розумних світлофорів, вуличного освітлення та усунення бюрократичних перепонів у наданні послуг містянам. В цьому університеті дійсно є дуже потужна база фахівців, є декілька факультетів із кібербезпеки, інженерії. Ми будемо долучати до цієї дискусії як студентів, так і всіх провідних фахівців в IT-галузі. Це буде і круглі столи, якісь теми спрямовані на обговорення вектору розвитку, саме в смарт-сіті, який досвід сьогодні є в інших містах України, який досвід є сьогодні в цілому у світі. Залучення молоді до тих проєктів, які мають на меті оптимізацію інфраструктури міста, цифровізацію цих процесів з тим, щоб вони, по-перше, могли знайти себе в цих проєктах, здобути відповідний досвід і, можливо, разом із досвідом і майбутні місця роботи. Для нас пріоритетом є працевлаштування наших студентів. Новий рік без казки неможливий. У Дніпропетровському театрі опери та балету активно готують святкову програму. Обіцяють, цікаво буде і дорослим, і дітям. Зокрема, у репертуарі трупи балет «Лускунчики», який представлять глядачам вже 24 грудня. А ось із новенького на театралі в 30 грудня чекає казка про красуню та чудовисько. Унікальний музичний супровід, який створили виключно для постановки, кажуть учасники дійства, занурить глядачів у справжній магію. А головна родзинка святкових канікул – найвизначніша подія театрального сезону – 47-й день народження Дніпропетровського театру опери та балету. Відзначатимуть з розмахом. 26 декабря у нас день народження театру і буде святковий концерт в двох відділеннях, де будуть представлені найкращі номера, які у нас на даний момент є в оперному театрі. Будет парад дирижеров, 5 дирижеров будут выступать, много солистов. Второе отделение будет состоять из балета и более такой демократичной музыки. Крім того, глядачів запрошують із кінця грудня до 9 січня 2022 року на мелодії Різдвяної ночі та виставу «Ніч перед Різдвом». Детальна інформація про розклад на офіційному сайті театру. Ми будемо дуже раді бачити кожного, наші сім'ї,
які можуть знайти щось своє, щось особливе в кожній нашій виставі, і в «Лускунчику» в балеті, і у прем'єрі мюзиклу «Красуня та чудовисько», і також у «Мелодіях різдвяної ночі» в нашому різдвяному концерті. Ароматні, пряні і головне з новорічним присмаком. З кожним роком традиція готувати святкові пряники все міцніше вкорінюється в українських оселях, хоча й з'явилася вона ще у 18 столітті. Попри розмаїття кондитерських виробів у магазинах, приготувати новорічний смаколик приємніше власноруч. Солодкими секретами різдвяних пряників поділилися з нашою Дар'єю Пшеничною. Традиція випікати пряники з'явилася в Англії у 18 столітті і створювали їх саме на свята, адже ці ласощі ароматніші та солодші за хліб. Відтоді пряники стали символом новорічних свят у багатьох країнах світу. У Німеччині вони називаються швабсі, в Австрії – пряне печиво, а у Франції – імбирні пряники. В Україні такі новорічні солодощі можна знайти на полицях продуктових крамниць, а от готувати їх самостійно – просто. Для пряників нам потрібно буде 300 грамів просіяної муки, 70 грамів масла, спеції, 170 грамів цукру і окріп – 70 грамів. Для початку розтоплюємо цукор. Коли він повністю розтанув, додаємо окріп. Робити це потрібно обережно, аби гаряча суміш не завдала опіків. Зараз ми додаємо соду, пів чайної ложки корицю, кардамон та мелений імбир. Декілька хвилин на вогні і пряний аромат вже наповнює оселю. Тепер черга вершкового масла. Розтоплюємо, додаємо до суміші і залишаємо відпочивати до повного вистигання. Потім додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Воно має бути однорідним, але не рідким. Якщо липне до рук, то так і має бути. Після залишаємо в холодильнику на декілька годин. Тісто затверділо. Тепер розкатуємо до бажаної товщини і вирізаємо будь-які фігурки. Зробити це можна за допомогою спеціальної форми. Відправляємо наші пряники в духовку на 10-12 хвилин при температурі 180 градусів. Поки пряники печуться, приготуємо глазур. Для цього нам потрібно один яєчний білок, а цукрову пудру ми будемо додавати стільки, скільки вона візьме. Консистенція повинна бути як густа сметана, щоб вона в вас не розтікалась. Глазур готова, пряники спеклися. Настала найприємніша мить – розмалювати смаколики. Після того, як розмалювали пряники, залишаємо їх до повного вистигання. Потім ми можемо зібрати їх у подарункові набори, вішати на ялинку або просто з'їсти. Приготування святкових пряників – це таїнство, яке стане смачним частуванням для всієї родини. А різдвяна випічка – не тільки атрибут свята, але й приємні емоції, які не купиш. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Кубок героїв-ліквідаторів аварії на ЧАЕС. У Кам'янському фінішував традиційний турнір з волейболу під патронатом депутата Дніпропетровської облради Михайла Кошляка. На змагання приїхали школярі, студенти і ветерани – команди з різних куточків України. Хто отримав медалі, кубки і пам'ятні призи, знає В'ячеслав Куліш. Дівчата волейбольного клубу «Прометей» з Кам'янського тримають медалі і головний кубок турніру серед дівчат. У трьох поєдинках команда стала абсолютною переможницею. Свій успіх 16-річні спортсменки пояснюють просто – вони закохані у волейбол. Я вважаю, що волейбол – це мій талант. Ну, це те, що мені краще всього, мабуть, виходить. Я бажаю волейбол. Коли я граю в волейбол, я відчуваю дуже багато емоцій і, ну, більше, звісно, положительних. І вони, ну, волейбол – це дуже велика частина моєї життя. Ну, тобто, я навіть не представляю себе без волейболу. Серед юнаків чемпіоном волейбольного турніру стала команда «Дю США номер 8 із Новомосковська. У фіналі вона здолала господарів із ліцею номер 37. Капітан переможців Євген Орлик розповідає, з кожним матчем команда отримує досвід. Зіграли три гри, саме останнє в фіналі була дуже напряженою, але ми справились. Я узнав нових суперників, мені насправді дуже подобається волейбол, і з кожною грою я отримую дике удоволення.
удовольствие. То есть мне нравится узнавать что-то новое. Турнір з волейболу Кубок героїв-ліквідаторів аварії на ЧАЕС цьогоріч пройшов під патронатом депутата Дніпропетровської обласної ради Михайла Кошляка. Він вручив медалі усім призерам змагань, проте і сам не залишився без цінної нагороди. Я вирішив допомогти, тому що людям, які зробили такий подвиг для нас, треба допомагати участвувати в їхній житті. Я, звісно, не очікував від награди, звісно, удивительно, але приємно. Люба награда приємна, тим більше люди цінять, доволі. Привітала молодь і почесна мешканка Кам'янського, олімпійська чемпіонка з академічного веслування в Лондоні Катерина Тарасенко. Мені дуже приємно наблюдати, що є люди, які боліють волейболом, які зайняті спортом, які живі і двигаються ради цього спорту. Приємно бачити молодь, яка тягнеться до результатам, які горять голосами, вони раді цим медалям. Ну, от це радує. Традиційний турнір з волейболу зібрав 22 команди з усієї України. Усі учасники роз'їхалися додому в піднесеному настрої, констатують організатори. Турнір Чернобильського у нас традиційний, але в цьому буде найбільш розширений. Вже два роки самі знаєте, що було, болець, нельзя було збиратися. Команди сорівнувалися, всі доволі, всі награди з кубками, з медалями, з цінними призами. Тобто, благодаря, звісно, спасибо депутату обласного совету Михайлу Кошляку за його допомогу і підтримку. Наступний Кубок героїв-ліквідаторів аварії на ЧАЕС волейболу планують провести у квітні 2022 року. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, затишку вам та позитивних новин!